Хай вас всіх привітати всім радісним, великим християнським святом, яке святкують мільйони християн сьогодні по всій планеті Земля. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Читаю Слово Боже. Матфія, 28 розділ, з першого вірша. По прошествии же субботы, на рассвете первого дня недели, пришла Мария Магдалина и другая Мария посмотреть гроб. И вот сделалось великое землетрясение, ибо ангел Господень, сошедший с небес, приступил и отворил камень от двери гроба и сидел на нем. Вид ее был, как молния, и одежда ее была, как снег. Устрашившись его, стерегущие пришли в трепет и стали, как мертвые. Ангел же, обратив речь к женщинам, сказал: «Не бойтесь, ибо знаете, что вы ищете Иисуса распятого. Его нет здесь, Он воскрес. Как сказал, подойдите, посмотрите место, где лежал Господь. И пойдите скорее, скажите ученикам Его, что Он воскрес из мертвых и встретит вас в Галилее. Там Его увидите. Вот я сказал вам». И вышедшие поспешно из гроба, они со страхом и радостью великой побежали возвестить ученикам Его. Когда же шли они возвестить ученикам Его, и вот Иисус встретил их и сказал: «Радуйтесь!» И они, приступившие, хватились за ноги Его и поклонились Ему. Тогда говорит им Иисус: «Не бойтесь, пойдите, возвестите братьям Моим, чтобы шли в Галилею, и там они увидят Меня». Браты мои, дорогие сестры, свято Пасхи, воскресение нашего Господа Христа, это свято великой радости. Сейчас ангел Божий зупинив жінок, явився їм на дорозі, сказав: «Радуйтесь, Христа немає в гробі, Він воскрес, церква дорога». Ми в четвер святку згадували смерть нашого Господа, Його страдання. Прошлу неділю вход в Єрусалим, коли Син Божий плакав, коли дивився на Єрусалим. Сьогодні це побідоносний день, прекрасний день, день величезної перемоги, перемоги життя над смертю, перемоги Христа над дияволом, перемоги світ над темрявою, перемоги добра над злом. Це велика перемога. Колись в бувшому Радянському Союзі святкували День перемоги. Можливо, ще й зараз святкують, не знаю. Але це була перемога, в якій постраждало багато людей. Пролилося дуже багато крові, як з однієї і другої сторони. Но це є день величезної перемоги, коли Божий Син переміг. Коли в свій час пересвященники з переживанням, з тривогою прийшли до Пілата і казали: «Цей обманщик», так називали Христа. Коли був ще на землі, то казав про те, що третій день воскресне. Переживання були, тривога була. І тому дозвольно поставити сторожу. І Пілат сказав: «Ви маєте сторожу, будь ласка, робіть, як знаєте». Ви знаєте, вони поставили стражу, поставили самих сильних римських воїнів у двері гроба, привели на величезний камінь, прибили печать і казали: «Все, все закінчено». Але ні, хоча ад торжествував, хоча, звісно, було переживання внутрі пересвященників, ворогів Христових, але в третій день Божий Син воскрес із мертвих, піднявся, вийшов з гроба, стража пала, як мертві. Чому? Тому що смерть не могла втримати Божого Сина. Церква дорога, сьогодні ми є щасливі в Христі Ісусі. Чому? Тому що Син Божий не остався мертвим. Як багато сьогодні тих, які вроді-то поклоняються Богові, поклоняються тому, який є мертвий, а ми ще поклоняємося Богу живому, Христу Ісусу, який був мертвий і помер за гріхи наші, на воскрес для нашого оправдання. І сьогодні живий сидить, одіснує Отця Небесного, і ходатайствує за нас. Наш Господь є живий Бог. Я трудного вірша каже так: «Лиш тільки на небі блиснула заря, і стража гроба дрімала, как вдруг содрогнулась от шума земля, и тело Иисуса не стало. Нет места живому в гробнице сырой. Воскрес Он, Его не ищите». Так женщинам ангел промолвил святой: «Об этом теперь возвестите. Воскрес наш Спаситель, Ему вся хвала, ликуя спасенные Богом. Прославим воскресшего ныне царя достойно сердечным восторгом». Церква дорога, бажаю вам рясного Божого благословення в ці святкові дні, переживати благословення Боже. Хай буде радість в серцях ваших, велика радість о тому, який воскрес із мертвих, воскрес для оправдання нашого. Хай буде мир Божий в домах ваших, благополуччя хай буде, Бог хай здоров'я дасть для вас і сімей ваших. Хай щастя завжди буде
блаженство в домах ваших. Я бажаю для вас, дорога церква. И апостол Павел в послании до Колоссян каже, що якщо Христос воскрес дійсно, і коли ми воскресли з ним, то сьогодні ми маємо о горднім помишлять, а не о земном. Єсть Христос воскрес, каже, і так, єсть ви воскресли со Христом, то ищите горднього, як Христос сидить одесною Бога, а горднім помишляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Дорогие мои, мы с Христом воскресли для нового життя. Мы стали новой тварью. Кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Если мы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит, одесную Бога. А горнем помышляйте, а не земном. Потому что мы умерли, и жизнь наша сокрыта со Христом Боге. Когда же явится Христос, жизнь наша, тогда и мы явимся с Ним во славе. Придет славный день, когда Господь придет снова, забрать свою невесту из этой земли. Мы явимся с Ним во славе. Давайте за это мы прославим нашего Господа. Він достойный славы. В нашей молитве прославим нашего Господа. Молимся. Аллилуйя, бей Дух Святый, Ава Отче. О, благословен наш Бог. Благословен Ты, Святой Имя Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Аллилуйя Тебе, Дух Святый. Аллилуйя Тебе, Искупитель наш. Аллилуйя Тебе, Дух Святый. О, хвала Тебе, Господь. Слава Тебе, Иисус. Аллилуйя, бей Дух Святый, Ава Отче. Аллилуйя, бей карман Тебе, Рабе, Зурбиш, Рабе, Тебе, Глава, Тебе, Грабите. О, благословен наш Бог, благословен Ты, что имя Иисус. Хвала Тебе, слава Тебе, Господь, честь Тебе, подяка Тебе, что благословен наш Бог. Аллилуйя, бей Дух Святый, Ава Отче, о, хвала Тебе, Иисус, слава Тебе, Господь. Аллилуйя, Господи, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, честь и покаяние, Господь, хвала Тебе, слава Тебе, Господи, честь и покаяние, слава Тебе, Бог. Аллилуйя, Дух Святый, Ава, о, благословен Тебе, Бог, благословен Тебе, Иисус, как Твой Господи, и хвала Тебе, слава Тебе, ты помер за грехи наши, а Ты воскрес для оправдания наши, Ты живый сиди, и когда Тай Свет передает нам небесу за нас, аллилуйя, аминь. Слава Тебе, Иисус, хвала Тебе, Господь, мы Твои дякуем, Господь, Ты все живы, все исправление, наше спасение, Ты нас спас, Господь, не приняла нашей праведности, але по великой любви и милости, Господь, на любовь Твою. Аллилуйя, аминь. Дякую Тебе, Господь, хвала Тебе, слава Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь, що Ти наш Ісус, дорогий, помер за гріхи наші. Ти страдав, Господь, за нас, щоб нам дарувати життя і життя вічне, життя щасливе, життя благословенне, Господь, блаженне. Ми дякуємо, Господь, що на цій землі ми вже маємо блаженство в Тобі, Господь. Але прийде славний день, коли Ти нас покличеш небесні оселі. Там буде, Господь, вічна радість, Господь. Там не буде ніякої скорбі вже. Там не буде ніякої болезні, роздук. Там буде, Господь, будемо постійно славити Тебе, Ісус, дорогий. Аллилуйя Тебе, Господь. А на цій землі, Господь, Тебе, Бог, Ти з нами завжди, Ісус. Ми Тебе дякуємо. Ми дякуємо Тебе, Господь, Тебе, Бог, Ти все зробив для нашого спасіння. Ти помер, але Ти не залишився в гробі. Ти воскрес для оправдання нашого. І сьогодні сидиш, Ісус, Отця Небесного, ходатайся за нас. Слава Тебе, Ісус, хвала Тобі. Ми Тебе дякуємо, Господь, за мирне небо, за час спокійний. Дякую Тебе за здоров'я, яке даєш для нас, Господь. Що в цей ранковий час ми можемо бути в домі молитві перед Твоїм лицем. Господи, ми самі щасливі люди на цій землі, тому що маємо надію на вічне життя. Боже, маємо куди йти. Маємо так багато друзів наших, братів і сестер, з якими ми можемо разом Тебе славити, Господь та Ребоктор, бути в общенні, судри, чувствувати плече один одного. Ти нас рідив, Господь, коли були чужі, а сьогодні ми близькі стали, рідні, в Твоїй святій причистій крові. Аллилуйя Тебе, Господь. О, ми славимо Тебе, Господь, хвала Тобі. Слава Тобі, Ісусе, за цей час прекрасний. І просто прибудь з нами сьогодні. Дай нам переживати радість, Господь. Радість воскресіння Твого, Господь. Пережити Твоє рясне благословіння в цьому собранні. Благослови від самого початку до кінця цього зібрання. Всіх, хто буде співати, хто буде проповідувати, Господь. Вірші розказувати. Хай все буде нам на з'їдання. Тобі на славу. Бо Ти один достойний слави, вічний Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Зараз ми співаємо загальним співом. Після загального співу заспіває хор, а після хору група Завет, будь ласка.
Это сущему гимн, это вере глубокое слово. Потому мы о Боге живом говорим и поем о нем снова и снова. Он воскрес и пасхальную радость принес, где часто и грозы смерчи. И теперь вечно сущий великий Христос нас ведет в жизни новой навстречу. Он воскрес и пасхальную радость принес, где часто и грозы смерчи. И теперь вечно сущий великий Христос нас ведет в жизни новой навстречу. Воскресение Христа — это Божий упрек маловерным, плоским, малодушным. Тем, кого увлекает сомнений поток, то и праздник сей выглядит скучным. Он воскрес и пасхальную радость принес, где часто и грозы смерчи. И теперь вечно сущий великий Христос нас ведет в жизни новой навстречу. Он воскрес и пасхальную радость принес, где часто и грозы смерчи. И теперь вечно сущий великий Христос нас ведет в жизни новой навстречу. Воскрес, также тот, кто не в церкви Христовой. Веруй, друг, от греха, откажись наотрез, и духовно восстань жизни новой. Он воскрес и пасхальную радость принес, где часто и грозы смерчи. И теперь вечно сущий великий Христос нас ведет в жизни новой навстречу. Он воскрес и пасхальную радость принес, где часто и грозы смерчи. И теперь вечно сущий великий Христос нас ведет в жизни новой навстречу. Дорогі брати та сестри, дорога церква Христова, в цей ранішній час, де Господь дав нам можливість отак спокійно прибути в дім молитви, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа, щоб нам згадати Його воскресіння, нашого Спасителя Ісуса Христа. Давайте скажемо слава нашому Господу. Ми читаємо Слово Господнє. Ангел спитався, що ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес. Христос воскрес. Воістину Христос воскрес. Воістину Христос воскрес. Воістину Алілуя, слава нашому Господу. Брати та сестри, як нам треба радуватися, як нам треба славити нашого Господа, брати мої і сестри, коли Господь дав нам таку велику можливість прибути сюди, щоб нам прославити нашого Господа, щоб нам з'єднатися з небом, брати мої і сестри, це, як брат Саша говорив, це побіда нашого Господа Ісуса Христа, яку Він дав нам своїм переможенням, як Він переміг ад, переміг смерть. Слава нашому Господу. Брати мої сестри, будемо дякувати, будемо благодарити нашого Господа і будемо цінити милостями нашого Господа Ісуса Христа. І в цей час, коли Господь дав нам бути на цьому місці, я хочу вас благословити всіх. Я благословляю ваші сім'ї.
Я благословляю ваші дома. Я благословляю ваших діток. Благословляю ваших онуків. Хай Боже благословіння ніколи не відійде від вас. Я благословляю церков, щоб благодать Духа Святого ніколи не відійшла від народу Господнього. А благодать Духа Святого, Його помазання завжди було в народі Господньому і в наших серцях. Я довго не буду говорити. Я зачитаю, нагадаю Слово Господнє, як воскрес Ісус Христос. Ми всі знаємо, браті, ще будуть говорити, але я нагадаю від Івана, де каже так, з 20 голови і нижче. В перший же день неділі Марія Магдаліна приходить ко гробу рано, коли було ще темно, і видит, що камінь отвален від гроба. І так біжить і приходить к Симону Петру і другому ученику, которого любив Ісус, і говорить їм, унесли Господа із гроба, і не знаємо, де положили його. Тот час вийшов Петр і другий ученик, и пошли ко гробу. Они побежали оба вместе, но другой ученик бежал скорее Петра и пришел ко гробу первый. И наклонившись, увидел лежащие пелены, но не вошел во гроб. Вслед за ним приходит Симон Петр и входит во гроб, и видит одни пелены лежащие, и плат, который был на голове его, не с пеленами лежащий, но особо свитый на другом месте. Тогда вошел и другой ученик, прежде пришедший ко гробу, и увидел, и уверовал, ибо они еще не знали из Писания, что ему надлежало воскреснуть из мертвых. И так опять возвратили к себе. А Мария стояла у гроба и плакала. И когда плакала, наклонилась во гроб и видит двух ангелов в белом одеянии и сидящих одного главы, у другого ног, где лежало тело Иисуса. И они говорят ей, «Жена, что ты плачешь?» Говорит им, унесли Господа моего, не знаю, где положили его. Сказав сие, обратилась назад, и увидела Иисуса, стоящего, она не узнала, что это Иисус. Иисус говорит ей, жена, что ты плачешь? Кого ищешь? Она думает, что это садовник, говорит ему, Господин, если ты вынес его, скажи мне, где ты положил его, я возьму его. Иисус говорит ей, Мария. Она, обратившись, говорит ему, равуни, что значит учитель. Иисус говорит ей, не прикасайся ко мне, ибо я еще не вошел к отцу моему, а иди к братьям моим и скажи им, восхожу к отцу моему и к отцу вашему, и к Богу моему, и к Богу вашему. Я не буду, так би сказати, толкувати це все, але хочу хоч одну думку підкреслити. Я прочитав, нагадав собі і вам, як воскрес Ісус Христос. Коли Марія Магдаліна прийшла до гробу, побачила, нема там Христа. Вона біжить до учеників. Каже, унесли Господа, не знаю, де положили його. Вони біжать. Іван біг перший, він був молодший, мабуть, але він подивився і не зайшов. Прийшов Петро, зайшов туди, подивилися. Вони подивилися, що нема Христа, вернулися назад і пішли. Але там була Марія, яка вона тим не удовлетворилася, що нема Христа, і так назад вернулися. А що то серце її скорбіло, що то серце її тривожилося. Де Христос, де Він подівся? Скажи мені, наклоняється во гроб і бачить ангелів. Вони питаються, жінку, що ти плачеш? Унесли Господа моєго, не знаю, де положили. Говорить ці слова, обертається, бачить, стоїть чоловік. Вона думає, що садовник, а це був Ісус, вона не узнала його. Каже, Господин, якщо ти винний, скажи, де Він, я візьму його. І коли Христос заговорив до неї, Марія, вона тоді воскликнула, равуні. Ну, він каже, не прикасайся до мене, бо я ще не вийшов к отцу моєму, к отцу вашому. А йди, скажи братям, що ти побачила. Брати мої сестри, яке серце було, коли я читаю це місце, я сам плачу. Як Марія плакала, вона жаждала побачити хоча б вмершого Ісуса Христа. Але коли вона плакала, її серце було розположено до Христа Ісуса. Як вона любила, брати мої сестри, як ми сьогодні в цей останній час любимо нашого Господа Ісуса Христа. Як ми сьогодні хочемо Його побачити. Не мертвого, а воскресшого, бо ми знаємо, що Він Ісус Христос воскрес. Там написано, що вони не знали по Писанню, що Він має воскреснути. Але ми знаємо стільки років, що наш Ісус Христос воскрес, слава нашому Господу. Як нам треба радіти, як я вже на раз це говорю, як нам треба славити нашого Господа, брати мої сестри. Давайте згадаємо, як ми колись вернемося в дитячі свої роки. Ви знаєте, що перед цими днями
Щось моє серце так заскорбіло, я пізніше скажу. Я згадав свої дитячі роки, як ми в братській сьогодні згадували, як ми ночі, всю ніч на нас називалися. Було вечірнє застрадання, а над ранок вже приходив пастор і всіх поздравляв, і казав: «Христос воскрес!» Як ми всі діти плакали, нам не хотілося спати, може хтось і хотів спати. А як ми радилися, ми виходили на вулиці в ранничний час і дивилися, де є сусіди, щоб сказати: «Христос воскрес!» Нам тоді було так радісно, нам було так весело. Але дивлячись на це все, і щось воно так охладіває. І дивлюся на наш народ. Я не говорю вже за американський народ. Ви знаєте, що я їду на роботу, і багато церков тако приїжджає американських. І дивлюся, і там намальована дитина, намальована шапка і зайчі вуха. Вибачте, брати і сестри, але я цього не можу. Не можу цього переносити. Бо наш Христос до цього не дійшов. Це язичське все. Але мало з того, що американський народ і наші християни подражають цьому. Я хочу сказати словами одного брата: християни, нас був такий є братця, він живий. Як він звертався до людей і казав: християни, прободіться, тримайтеся того, що Господь вас навчив. Як жалко, брати мої сестри, що наші християни, наші молодожони і в тому подражають. Брати мені, сестри, давайте пройдемо своє життя. Давайте на основанні Слова Господнє, то, що Петро каже, як написано, як йшли наші батьки, як проводили наші зібрання, як горіла благодать в наших серцях, в наших церквах, брати мені, сестри. А Господь сьогодні хіба не той? Давайте будемо славити нашого Господа. Давайте відкриємо свої серця для нашого Господа. Він достойний. Він достойний прославлення нашого Господа Ісуса Христа. Що ми Його прославили з радістю, з сльозами. Я не знаю чому, але коли Пасха, це є побіда Христа Ісуса. Якщо б не воскрес Ісус Христос, намарно було все, намарно було Його страдання і все. Але Ісус Христос воскрес. Алілуя нашому Господу. Брати мої, сестри, давайте будемо бодрствувати. Давайте будемо все провіряти на основанні Слова Господнього. І це все язичське, щоб не касалося ні нас, ні наших дітей, ні наших онуків. Як нам треба стояти в цей останній час на стражі серця нашого. Ми зараз йдемо до молити, будемо молитися. І я зачитаю ще коротенько пару стишків. Христос воскрес! Про це свідкує вся планета. На різних мовах свідчить, що воскрес. І до нас дійшла ця славна естафета. Прославте Його всі, бо дійсно Він воскрес. Радійте усі люди, славте Бога, бо на землі звершилось чудо і чудес. Христос воскрес! Відкрита нам дорога, щоб жити з Богом о красоті небес. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати мої, сестри, давайте склоняємо коліна і від глибини душі прославимо нашого Господа і просити Боже благословення на це служіння. Амінь! Благословено ім'я Твоє, крамала патерки мене глауден! Арвіта на мене ветоле мене гітого, крамала патери мене глайсен! Арвіта на мене гельсо, крамала крамала патерки мене глайсен! Алілуя! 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 Крамала вітане глако, крамала глауден! Алілуя! Тобі слава Тобі! Арбата на мене біта на мене глауден! Хай Твоє помазання прийде, крамала біта на мене глауден! Хай Твоя благодать прийде, крамала біта на мене глауден! Ободри народ Твій, Господь, крамала біта на мене глауден! Оживи народ Твій, крамала біта на мене глауден! Хай прийде Твоє помазання, крамала біта на мене глауден! Алілуя, крамала біта на мене глауден! Алілуя, рабала біта на мене глауден! Амінь, карбата на мене біта на мене глауден! Благословено ім'я Твоє, алілуя! Аллилуйя, рабала битала мелага, рабала глауден. Благословено ім'я Твоя, слава, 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 слава Тебе, мой Бог. Аллилуйя Тебе, Ісус, рабала битала мелага глауден. Арбитала мелага, рабала битала глауден. Благослови народ Твой, Господь, рабала глауден. Поводри каждую душу, каждое сердце. Хай придет Твоя помазание, рабала глауден. Хай благодать Духа Святого наполнит народ Твой, рабала глауден. Лейден. Хай придет исцеление во имя Иисуса Христа. Хай будет милость Твоя для народа Твоего. Арбитала мелага, рабала глауден.
Оживи дух народа твоего, храбала Глауден. Укрепи дух народа твоего. Арбитале Балага, храбала битале Балаглауден. Аллилуйя! Аллилуйя, храбала битале Балаглауден. Аллилуйя, храбала битале Балаглауден. Аба отчами, карбатале Балаглауден. Благослови наследие твое. Дай придам благодать и утешение твое. Дай взбрусится каждая душа, храбала Глауден. Аллилуйя, храбала битале Балаглауден. Аминь, карбатале Балаглауден. Заполните его благодати твоей. Арбитале Балага, храбала Глауден. Аллилуйя, храбала битале Балаглауден. Аминь, аминь, карбатале Балаглауден. Аминь, карбатале Балага, храбала Глауден. Благословено имя твое, аллилуйя. Аллилуйя, тебе пьем, храбала Глауден. Арбитале Балага, храбала битале Балаглауден. Арбитале Балага, храбала битале Балаглауден. О, храбала батале Балага, храбала Глауден. Арбитале Балага, суклабала Глауден. Аллилуйя, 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 храбала битале Балага, храбала Глауден. Арбитале Балага, Глауден. Наполни благодатью Твоею, а сила Духа Святого, а наполнит народ Твой, Господь, и Твое благословение пусть почает на каждой душе. Аллилуйя, храбала битале Балага, арбитале Балага, такала Балага, татала Балага, Глауден. Арбитале Балага, закала Балага, Глауден. Аминь, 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 карбатале Балага, Глауден. Аллилуйя, рамелага, такала Балага, Глауден. Арбитале Балага, Глауден. Аллилуйя, аллилуйя, карба, Глауден. Кинс, карамана, сок, намана, Глауден. Аллилуйя, сила неба, рамена, Глауден. Компромине, элтос, кипетер, камена, Глауден. Аллилуйя, храмана, Глауден. Тебе слава, тебе аллилуйя, храмана, битта, намана, Глауден. Арбитта, намана, Глауден, геф, намана, Глайсен. Ава, отче, аминь, карбатта, намана, Глауден. Арбитта, намана, гайсак, намана, Глауден. Ава, отче, аминь, благословенно имя Твоя. Аллилуйя. Аллилуйя, храбала Янсен, арбитала манафатер. Аллилуйя, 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 храбала Алден. Аллилуйя, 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 Тебе наш Господь. Аллилуйя, слава Тебе, Господь, что Ты победил ад, Ты победил смерть, и Ты воскрес для нашего оправдания. Аллилуйя, Тебе слава, слава Тебе, что Ты живый. Аллилуйя, аллилуйя, храбала Глауден, и Ты сегодня пребываешь с нами, Ты даешь нам ощущать близость Твою, что Ты живый, Господь. Аллилуйя, храбала Глауден, прости нас, Господь, прости, что мы ослабеваем, что нас, славянский народ, ослабевает. Ты привел нас сюда, чтобы мы светили, але так светло нашим часом гасне. Прости нас, Господь, всех, прости, что мы підтримуем це язичество, Господь, прости нашим дітям, прости всім нам, Господь, і дай нам провірати на основанні Слова Твоє Святого, щоб нам жити і поступати по Твоєму Слову, Господь, і виконати волю заповіді, і бути вірним Тобі до кінця. І в цей раничний час, і я дякую Тобі, Господь, що Ти зібрав нас, як пташка птишенят під крилля свої, щоб зігріти своєю теплотою. Зігрі нас сьогодні своєю теплотою. Нам цього так не хватає, Господь, хай Твоя благодать, Твоє помазання Духа Святого наповнить народ Твій, церковь Твою, Господь. Хай огонь благодаті Духа Святого горить і не згорає, Господь, в народі Твоєму, в церкві Твоєй. Благослови народ, благослови сім'ї народа Твоєго, благослови, Господи, дома народа Твоєго, благослови дітей, онуків, правнуків народа Твоєго. Бережи, хорони, спасай, призивай, ісцеляй. Ти бачиш, скільки, ну, Господи, нужд народі Твоєму, скільки, Господи, не могли сьогодні прибути цей радісний день, Господи, Твоєго воскресіння. А Ти благослови там по домах, а Ти благослови в госпіталях. Хай Твоє помазання, благодать Духа Святого наповні їхні серця. Арбітера мене, Глауден, хай вони почувствують, що церков молиться за їх, Господь. Хай прийде сила Твоя, хай прийде помазання. Твоє. Хай прийде ісцілення Твоє, Господь. Аллилуйя, храбала Глауден. Арбітала мене гельсу, храбала Глауден. Арбітала мене гельсу, храбала Глауден. Не пройди людої душі, Господь. Аллилуйя, храбала Глауден. Арбітала мене гельсу, храбала Глауден.
Благослови, Господь, благослови всю церковь, благослови пастырів наших, благослови служителів всіх, Господь. Боже, хай Твоя благодать Духа Святого наповнить вдвоє, Господь, бо так потрібна сила Твоя. Оце особливо цей останній час. Наділи силою Твоєю, наділи в'язненням Твоїм служителів, рабів Твоїх, Господь. А народ хай подіває свої руки до Тебе і несе служителів на руках молитві. Як ми потребуємо цього, Господь. Ми потребуємо сили Духа Святого, в'єднання, мудрості і благодаті Твоєї. І надалі благословиться служіння от початку і до кінця. Хай воно буде проводжено Духом Святим. Дух Святий, керуй, наповняй і благословляй радістю і силою Твоєю. А Тобі слава, подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Она пришла ко гробу очень рано, чуть рассветало, сад был темен, пуст, и свежая горела в сердце рана. Как тяжело, что умер Иисус! Ее душа смириться с горем не хотела, глаза опухли от пролитых слез, в гробнице мертвое лежало тело. Как мне не достает тебя, Христос! Я помню день, когда ты Божьей силой от демонов меня освободил. И вот теперь я у твоей могилы. Мне кажется, дышать не хватит сил. Ты дал мне счастье, радость, жизнь, спасенье. И вот теперь ты обречен на тленье. Не понимаю, Боже, почему? Ты Богом был, я это видела, я знала, твоя рука свершала чудеса. Но вот теперь тебя коснулась смерти жало, и место погребения — этот сад. Кто сможет заменить тебя, Учитель? Кто утешение даст мне и покой, когда отныне гроб — твоя обитель? Как жить смогу я с горечью такой? Никто не сможет боль души измерить. По саду разливался тихо свет, и женщина, глазам своим не веря, увидела — у гроба камня нет. Не верила еще, не понимала, что Иисусу будет жизнь дана. Мария низко голову склоняла, и безутешно плакала она. Никто печаль ее не потревожил. Вдруг за спиной послышались шаги. В столь ранний час кто здесь в саду быть может? Наверное, садовник. Помоги! Мария Иисуса не узнала. Что плачешь ты? Спросил ее Христос. В гробнице этой Господа не стало. Скажи, куда ты мертвого унес? Но незнакомец говорит. Мария! И вздрогнула. Что это? Яв или сон? Кто, кроме Бога, знает мое имя? Не может быть, неужто это Он? Она к ногам Христа в почтении упала, не зная, что от радости сказать. Ты жив, ты жив! Тебя я здесь искала и даже не могла предполагать. Но ты живой! Какое счастье тебя живого снова созерцать! Иисус живой, и счастью нет границы, рекою радость, и душа поет. В час предрассветний у пустой гробницы Мария Господа нашла.
Утро пасхальное, радость утра. Каждый спасенный Иисусом поет. Но кто-то не рад, не поется кому-то. Друг, может быть, это сердце твое? Встань, Иисус у тебя за спиною. Встань, как Мария в саду. Оглянись, знает Христос твое сердце больное. Ты перед Ним на колени склонись. Жив Иисус, обладает Он властью, и твое имя известно Ему. Только в Иисусе найдешь мир и счастье. Встань, оглянись, как Мария в саду. Thank you.
воскресение Христа пробуждается от сна природа и поет веселья земля и моления живому Богу. Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Знай, что воскресение Христово, так же жизнь воскреснет и твоя. Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Знай, что воскресение Христово, так же жизнь воскреснет и твоя. Посмотри, как встречи с праздником святым украшается земля весною. Что же сделал ты для встречи с Ним? Говорил ли Дух Святой с тобою? Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Знай, что воскресение Христово, так же жизнь воскреснет и твоя. Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Знай, что воскресение Христово, так же жизнь воскреснет и твоя. Пред Господом день судный, потому что будет все равно воскресение из мертвых будет. Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Знай, что воскресение Христово, также жизнь воскреснет и твоя. Посмотри, как воскресает жизнь природы, как преображается земля. Знай, что воскресение Христово, также жизнь воскреснет и твоя. Также жизнь воскреснет и твоя. Дорогое собрання, скажемо слава нашому Господу за чудне, чудне свято, яке Господь дарував для нас. І ми сьогодні святкуємо День Воскресіння Христового. І сьогодні на цьому місці наше серце радіє, утішається нашим Господом. Ви знаєте, згадуємо ті слова, де Марка, де Марія, Магдаліна, Марія Іякульва купили аромати, прийшли до гроба, але по дорозі вони розсуждали, хто відвалить від нас камінь, цей от гроба нам, хто відвалить його. І ви знаєте, часто, може, хто-то сидить на цьому місці і розсуждає, може, чиє то серце неспокійне, несвободне. Сьогодні я хочу сказати, є той, котрий відвалить камінь від твого серця. Прийди до Ісуса. Алілуя. Дороге собрання, і ви знаєте, мені пощастило бути в Ізраїлі, якраз ми заходили до цього гроба, і навіть в гроб заходили. І ми читаємо, далі там Марка говорить, коли вони зайшли в гроб, камінь одваляний, вони побачили юношу, який був по правою сторону, сидів, вони ужаснулися, але він сказав, кого ви шукаєте? Нема його, він воскрес. Дороге собрання, коли ми зайшли, дійсно, по лівою сторону нема,
того висіченого, а якраз зайшли із правої сторони. Це підтверджується, що Слово Боже, кожне слово, воно має значення і воно є істинне, коли ми читаємо його. Алілуя йому. І я хочу поздоровити і вас всіх, дороге собрання, з тим великим радісним праздником. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава йому! І ми будемо далі продовжати це собрання. Дарина Кальчики, Олівія Кравчук бажають розказати вірш. Хай Бог благословить! Ранком пташечка співала, прокидайся і ряді, пташка Бога прославляла, мій Ісус Христос живий. Під вікно лулея біла, розкривав віночок свій, бачиш, квіточка зраділа, мій Ісус Христос живий. Чиж пчілка працьовита, і комашок цілий рій, новину несуть по світу, наш Ісус Христос живий. І я, дівчинка, дарянка, голосок віноші свій, весняним святком ранку, мій Ісус Христос живий. Читаю місце писання Євангелія від Святого Марка, 16 розділ з першого вірша. Як минула субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній, хто відвалить нам каменя від могильних дверей. І зеркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І війшовши до гроба, побачили там юнака, що праворуч сидів. І був одягнений у білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них: «Не жахайтесь! Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина? Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Він іде в Галилею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. І як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись, як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Дорога церков, разом з нашими братами, які вже вітали вас, я також бажаю привітати вас із цим великим, радісним, світлим святом Воскресіння Христова. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава нашому Господу за Його велике, славне воскресіння! Завдяки Його воскресінню, і Його смерті, стражданню, але і Його воскресінню ми маємо вічне життя. Завдяки Його воскресінню ми знаходимось на цьому місці. Боже Слово нам говорить про воскресіння Христа. Воно говорить нам про саму подію, як це трапилося. І як ми прочитали у 9-му вірші 16-го розділу Євангелії від Марка,
як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше. Я думав над цим місцем писання. А чи була б помилка, якби Господь після свого воскресіння найперше з'явився своїй мамі Марії? Якій було пророче сказано, що коли Ісус був на руках у храмі, що тобі оружие пройде душу. Їй проходило оружие душу, коли Господь помирав на хресті. Мама була достойна, щоб побачити воскресшого свого сина першою. Чому Ісус не з'явився після свого воскресіння найперше своєму улюбленому учневі Івану, який на вечері, написано, він лежав на груді Ісуса. І Йоанн знав, що Ісус любив його, бо каже у своєму посланні: «І учень, якого любив Ісус». Ісусова любов була зрозуміла апостолу Івану. Чому Господь не з'явився після свого воскресіння першому апостолу Петру, який дуже любив Ісуса? І після свого воскресіння Ісус тричі запитав його: «Чи ти любиш мене, Петро, більше, як вони?» Він каже: «Господи, так, ти знаєш, що я люблю тебе». І особливо розбитому Петру після того, як він тричі відрікся. Ми прочитували, що ангел попередив жінок: «Ідіть, скажіть учням його і Петру, що він чекає вас попереду Галилеї». Але після свого воскресіння Господь не з'явився першому Петру. Господь Ісус після свого воскресіння міг першому з'явитися у храмі, тому що храм – святе місце було, і прийти до первосвященника Каїафи або Анни. Це було б сильне, це було могутнє свідоцтво, що ви, які сумніваєтеся в мені, які не признаєте в мені Месію, ось вам живий факт. Ось я воскрес із мертвих. Дивися, первосвященник Анна, дивися, первосвященник Каїафа, я воскрес із мертвих. Можливо б, це через цю духовну владу того часу могло розпочатися пробудження. Але Ісус не з'явився первосвященникам. Написано, як воскрес він уранці першого дня в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Брати мої сестри, це нам про щось говорить. Це нам розкриває характер Христа. Це нам розкриває про підхід Ісуса до людини. З ким ми хочемо дружити? З ким ми хочемо мати добре відношення? Бути знайомими? Нерідко це людьми багатими. Нерідко це людьми авторитетними. Нерідко це з людьми впливовими. Але Ісус Христос після свого воскресіння з'явився жінці або дівчині, яка була відкинута, з якою, можливо, сусідки не хотіли дружити. Я не знаю, якого віку вона була. Якщо вона була молодого віку, можливо, батьки не дозволяли своїм дітям дружити з цією дівчиною Марією Магдалиною. Можливо, вони застережували їх не дружити з нею, бо це та, яка колись була одержима. Це та, яка колись кидалася у воду і в огонь. Це та, яка колись, можливо, билася в каміння. Хто знає, що за дівчина це? Тримайте дистанцію від неї. Можливо, знайомі, коли йшли вулиці, обходили її далі. Вона була вільна від демонів. Але вона не була вільна від предрассудків, які люди мали по відношенню до неї. Господь Ісус
хотів показати цій жінці, яка була одержима колись, що вона є повноцінна, що він дорожить нею, що вона має цінність в очах Господніх. Ісус хотів показати, що людям, які мають погане минуле, віруючі християни не повинні по відношенню до них мати упередженого відношення. Людина, яка мала погане минуле, але звільнена Христом, вона цінна в очах Господніх і своїм воскресінням, своїм першим з'явленням до тої, яка колись була одержима і мала в собі 7 демонів. Ісус показав ціни людиною незалежно від її минулого. Не пренебрегай людину, яка покаялася, навіть якщо її минуле є темним і поганим. В своїх проповідях апостоли робили особливий наголос на пророцтва про воскресіння Христа. Але перед цим хочу сказати, що коли ми читаємо Євангелії, коли ми читаємо дії святих апостолів, коли ми читаємо післання, які говорили апостоли, ну, наприклад, особисто я ніде не побачив ні одного прикладу, щоб якась жінка мала вороже відношення до Христа або до його науки. Мене, на мій погляд, я не бачу ні одного прикладу, що під час служіння Христа, під час служіння апостолів, хтось із жінок мав вороже відношення до Христа або до Євангелія. В основному це були мужчини, які проявляли ворожнечу. Це були мужчини, які проявляли невір'я, які насміхалися, які ненавиділи, знущалися і били Христа. А коли в новому заповіті мова йде про жінок, говориться, що вони служили йому. Говориться, що вони були свідками, коли погрібали його. Говориться, що вони були одні з перших або першими, щоб намазати тіло Господа. Це говориться про те, що серце жінки більше м'яке, більше чутке до голосу Євангелія, до голосу благої вістки. В своїх проповідях апостоли робили, як я вже сказав, особливий наголос на пророцтвах і воскресінню Христа. Апостол Павло, коли писав до Коринтян у 15 розділі, він каже: «Бо я передав вам найперш, що я прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів». І він говорить по Писанню. «І що він був похований, і третього дня він воскрес». Як? По Писанню. Що з'явився він Кефі, потім 12, а потім з'явився нараз більше, як 500 братям, що більшість із них живе і досі, а дехто спочили. Основними аргументами, які використовували апостоли у своїх проповідях, говорячи про воскресіння Христа, це були 2 основні аргументи. Один із них – це були пророцтва, старозавітні пророцтва, які говорили про воскресіння Христа. Другий аргумент, який використовували апостоли – це були свідки. Вони любили робити наголос: «Ми були свідками». І як апостол Павло тут каже, що свідками воскресіння Христа було більше, як 500 братів. Якщо для поган, для язичників достатньо було сильних аргументів свідків воскресіння Христа, що ми бачили, ми свідки пережили, то для євреїв, які були набожні, яким не треба було проповідувати віру в Бога, тому що вони всі вірили в Бога, для них найсильнішим аргументом це були писання, які говорили про воскресіння Христа. І тому в нашій проповіді зараз я хотів би звернути нашу увагу на 2 пророцтва, які говорили про воскресіння Христа.
Звернемо також увагу на одно знамено, тому що не тільки пророцтва, але знамена старозавітні також говорили про воскресіння Христа. І подивимося також на один символ, який говорив про воскресіння Христа. Дві пророцтва, одно знамено і один символ, які говорили про воскресіння Христа. Зразу хочу сказати, що про страждання і смерть Господа Ісуса Христа є набагато більш пророцтв, як пророцтв про воскресіння Христа. Але в Божому Слові є пророцтва про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Перше з них ми читаємо у пророка Ісаїї, 53 розділ, який ми читаємо на вспомні страждання Господа нашого Ісуса Христа. І, як правило, ми схильні говорити, що 53-й псалом, це 53-й розділ пророка Ісаїї, це розділ, який говорить про страждання Христа. І це є правда, але повна правда заключається в тому, що 53-й розділ пророка Ісаїї говорить як про страждання Ісуса Христа, його смерть, а так само декілька раз говориться про воскресіння нашого Господа. І читаю з 9-го вірша. І злочинцями визначили йому гроба, та його поховали у багатого, хоч провини він не чинив, і не було в устах його омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому, якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господньою рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід, та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то я дам уділ йому поміж великими, і з потужними буде ділити здобить за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований. Хоч гріх багатьох сам поніс і заступався за злочинців. Що іменно тут говориться про воскресіння Христа? Звернемо увагу на декілька висловах, які говорять про воскресіння Христа. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння. Бачити може живий. Перед цим ми читали, його поховано у гробі багато попереднім розділом. А тепер говориться, він побачить насіння. Побачити насіння може живий, воскреслий. І євреї це розуміли. Що то за насіння він побачив? Насіння – це його церква, яка зародилася в день П'ятидесятниці. Насіння – це кожний, хто народжується згори і стає плодом його страждань, жертви і воскресіння. Дальше ми читаємо. І житиме довгі роки. Житиме довгі роки. Як може той, якого написано перед цим, що з краю живих він відібраний був. Ми читали у 8-му розділі. Той, який із краю живих відібраний був, він помер. А тут говориться, житиме довгі роки. Житиме довгі роки, може, той, який воскрес із мертвих. І євреї це говорили. І замір Господній рукою його буде мати поводження. Тобто, він буде виконувати, продовжувати виконувати волю свого Небесного Отця. Коли це буде? Після його воскресіння. І 11-й вірш ми читаємо, бо через муки своєї душі буде бачити плід. Як людина може бачити плід? На плод душі своєї он буде смотреть з довольствием,
Ми читаємо в російському перекладі «на плод душі своєї». Він міг дивитися тільки після свого воскресіння. У 12-му вірші читаємо: «Тому то дам уділ йому між великими». Що це за уділ між великими? Це уділ царства, яке прийме Ісус від свого Отця, царство небесне, і дам йому уділ поміж великими. Уділ може прийняти тільки живий. А перед цим говорилося, він помер, він помре, і він похований у багатого. І тому це вже четверте пророцтво у цих двох віршах, яке говорить про воскресіння Христа. І з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. Що то таке з потужними буде ділити добич? Що це за добич? Написано: «Ізбавивши нас от власті тьми і ввевши нас в царство возлюблено сина своєго». Всякий раз, коли людина звільняється від пасті ворога, від гріха, від наркотиків, від беззаконня, це людина, це здобич Господа нашого Ісуса Христа, яку він отримує від ворога або здобуває від ворога душ людських. Слава нашому Господу! Сьогодні євреї і на протязі багатьох століть євреї, читаючи 53-й розділ пророка Ісаї, поговоріть з євреєм сьогодні, з який є релігійний єврей, але не вірить в Ісуса Христа. Він каже, 53-й розділ пророка Ісаї, це говорить про народ ізраїльський. І дивіться, скільки ми страдали. Скільки ми страдали на протязі багатьох століть. Ми пройшли через Голокост. Ми пройшли через погроми. Ми страждали, з нас язичники знущалися. Ми платили ціну перед Богом за благословення всього людства. Так вони тлумачать і по сьогоднішній день. 53-й розділ пророка Ісаї. Але ми віримо, і це конкретно говориться про це, що цей 53-й розділ говорить про страждання, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Друге пророцтво, яке конкретно говорить про воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, це 15-й псалом з 8 по 11 вірші. «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо Ти не опустиш моєї душі душеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя Ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Коли апостол Петро проповідував в день П'ятидесятниці, то саме це місце писання він цитував як підтвердження тому, що пророцтва говорили про воскресіння Христа. І ми читаємо це у другому розділі Дії святих апостолів з 24-го вірша. «Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вони бо тримати його не могли». І він цитує прочитаною мною раніше місце писання, бо про нього Давид каже: «Мав я Господа завсіди перед очами своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому то серце моє звеселилось і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії. Бо не позоставиш ти в аду моєї душі і не дашиш ти святому своєму побачити тління». І 31-м віршем він продовжував тлумачити прочитаний нами текст, Псалом 15 з 8 вірша. У передбаченні він говорив про Христове воскресіння,
що не буде зоставлений в аду, а не тіло його не зазнає зотління цього Ісуса. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки ми всі. Слава нашому Господу! Це було сильне воскресіння. Це був сильний аргумент. І, можливо, для набожних євреїв воно більше ярко звучало і говорило, чим сьогодні воно говорить для нас. Це було настільки сильне місце писання, що його також використав, коли говорив про воскресіння Ісуса Христа апостол Павло, коли він проповідував у Антіохії. І ми читаємо 13 розділом, 35 та 36 віршами. Тому-то йде інде говорить, не дасити свому святому побачити тління, бо Давид, що свого часу послужив волі Божій, спочив і злучився з отцями своїми, і тління побачив. Але той, що Бог воскресив його з мертвих, тління не побачив. Слава нашому Господу! Проповідуючи в Антіохії, в синагогі, набожнім євреям, він знову, як і апостол Петро в день П'ятидесятниці, він процитував місце Псалом 15 з 8 по 11 вірші, де говориться про воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тут говориться про те, навіть, що тіло моє спочиває безпечно. Я приблизно думаю собі, це говорить про те, що тіло його було знято з Христа і поховано у гробі багатого. Тут говориться про дорогу життя, ти покажеш мені. Тобто про те, що Ісус буде мати життя. Він воскресне із мертвих. Тут говориться про те, що ти не попустиш святому своєму побачити тління. Я особисто розумію, це говорить про те, що навіть мертве тіло Ісуса Христа не стало розлагатися. Ти не даш побачити тління, тому що коли людина помре, зразу розпочинається процес у тілі. Тіло розпочинає розлагатися. Але я розумію, що це говорить про те, що тіло Ісуса Христа, навіть коли він помер, воно не проходило через той процес, яке проходило тіло звичайних людей, що воно не розлагалося. Ти не даш побачити своєму святому тління. Слава нашому Господу! Ми пригадали дві пророцтва, які говорять про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Слово Боже нам також говорить про одно із знамен, яке Бог дав був євреям у Старому Заповіті. І про це сказав наш Господь Ісус, коли проповідував у 12 розділі Євангелія від Матвія 39 і 40 віршем. А Ісус відповів їм: рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І 40-й вірш. І як Йона перебував у середині китові 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі син людський у серці землі. Я думав над цим. Ну, який зв'язок це має із воскресінням і смертю Ісуса Христа? І в мене складається така думка, що євреї розуміли, що подія, яка трапилася, була із Йоном, який був брошений в море, якого проклотила, написано, велика риба, і він 3 дні був у череві кита і 3 ночі, і після риба виконала його на море, що раввини тлумачили це місце писання, що воно говорить про грядущого Месію, який прийде і який буде страждати. Тому що Ісус сказав: рід лукавий і переблюбодійний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Це говорить про те, що сучасники Христа,
юдеї, євреї, які жили під час Христа, коли вони бачили Христа розп'ятого, і що він був мертвий, і через три дні вони чули звідку воскрес, що це, можливо, нагадувало їм то, що проповідували раввини в синагогах, що подібне має трапитися із грядущим Месією. Тому що Христос сказав, це буде основна ознака, або єдина така ознака, яка ярко буде говорити сучасникам його про Сина Людського. І тому євреї не мали виправдання, тому що ця ознака до них говорила більше, як сьогодні говорить до нас. Боже Слово також нам говорить про символ. Один із символів, який відображав смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І ми читаємо Євреям в 11 розділі, 17 по 19 вірші. Вірою Авраам, випробуваний, привів був на жертву Ісаака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: «В Ісакові буде насіння тобі». Бо він розумів, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. Ця історія із Авраамом і його сином Ісааком нам дуже ярко відображає взаємовідношення Бога Отця Небесного і його Сина Ісуса Христа. У книзі Буття у 22 розділі, першим та другим віршем, ми читаємо, що Господь сказав Аврааме, а той відказав: «Ось я». І промовив Господь: «Візьми сина свого, свого одинака. Ібо так возлюбив Бог мир, що отдав сина своєго однородженого». А тут говориться: «Візьми сина свого одинака, як єдиний син Авраама, так єдиний однороджений син Небесного Отця, одинака, та його ти полюбив Ісаака». По-російськи говорить: «Возлюбленого сина твого. З неба був голос: є син мой возлюблений, в котором моє благоволення». Наскільки точно цей символ говорив про відношення Отця Небесного і Сина Його. Ісаак, написано, коли Авраам збудував жертву, дрова розклав і зв'язав Ісаака. Ми читаємо у Євангелії Івана, що і зв'язали його, коли Ісуса воїн і ті, які були з ним, прийшли в сад Гефсиманський. Знайшли там Ісуса, написано, і зв'язали його. Хоча Ісус не супротивлявся їм, він піддавався їм, але до нього прийшли з коп'ями, з колями, як на розбійника. Ісус каже: «Я з вами був у храмі постійно, і ви не брали мене». І в Гефсимані Ісус не супротивлявся. Але, можливо, і для того, щоб цей символ Авраама і Ісаака, який був зв'язаний, також відобразився у стражданні Христа. Написано: «І зв'язали його, і повели, як поведений був Ісаак своїм батьком Авраамом». Але Ісаак не помер, тому що написано: «І Авраам звів очі свої та й побачив, ось один баран зав'яз у гущаві своїми рогами, і пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілопалення замість свого сина». Ісаак був звільнений. Ісус Христос був звільнений від смерті через воскресіння його із мертвих. Слава нашому Господу! І всі ці пророцтва, всі ці символи, всі ці знамена, вони говорили старозавітнім євреям про воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні вони говорять до нас, що Ісус Христос воскрес із мертвих,
як у 15 розділі, у першому посланні до коринтян апостол Павел писав, і воскрес по писанням. Слава нашому Господу! Як для євреїв основою було писання, так і для нас, віруючих новозавітньої церкви Ісуса Христа, основою нашої віри є писання. Ми віримо свідоцтвам, ми віримо нашим переживанням, тому що і апостоли використовували особисті свідоцтва. І одним із сильних свідоцтв воскресіння Христа було більше як 500 братів, які бачили Його, які були віруючими, які свідкували про Його воскресіння. Але основним свідоцтвом нашим на сьогоднішній день є священне писання, яке Господь дасть нам. Хай Господь благословить нас, укріпить нашу віру, довіряти священному писанню, яке говорить про воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Хай буде благословений, хай буде прославлений той, який колись був закланий, але третього дня воскрес із мертвих. Дорогі мої, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь. Зараз хор буде співати, а після хору брат Денис із своїм братом заспіває. Браті і сестри, я не буду утруждати вас довгим приветствием. Но если так принято, все равно нужно это сделать. Один раз. Христос воскрес. Садитесь, пожалуйста. И второе, все-таки оставляю вам текст для памяти в этот праздничный день. Исаия 55, 5 стих. «Ибо ты призовешь народ, который не знал, а народы, которые не знали тебя, поспешат к тебе». Мы есть тот народ, братья и сестры. И мне так приятно, что сегодня очевидно, особенно сидя здесь, что все мы поспешили в Дом Божий для того, чтобы друг другу сказать, что случилось и что значит этот праздник. Для каждого из нас, для каждой семьи, народы, которые не знали тебя, поспешат к тебе. Сейчас будет петь хор, а вы все будете участвовать в добровольном служении. Наш Господь!
Брати і сестри, по-особливому хочеться сказати слава Богові за сьогоднішній день. Сьогодні сонце світить, як ніколи, в наших городах, в нашому штаті. Так має бути. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте! Я не буду займати вашого часу, тому що наш час вже йде до кінця, але ще два номери, які мають поучаствувати в нашому служінні. Рувімчик, будь ласка, вірша розкажи, і потім сестра Інна заспіває пісню. Божого благословення всім! Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес, Христос воскрес. Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез, і скрізь летить.
та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес. Хай ця вістка скрізь лунає. Заснули світ, зворушить весь. Хай людям всім розповідають. Христос воскрес, Христос воскрес. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Хай ви це свято воскресіння співають ці. Христос воскрес. Амінь. Его, и кровь его пустой, но третий день.
наш Господь Ісус дарував нам сьогодні зустріти цей ранок, який, я розумію, кожен пробудившись і глянувши, що наш край залитий сонячними лучами, і це придає якесь значення для нас, людей, тут на землі, і на серці безмежна радість. Господь продлив наші дні, і ми дождалися цього дня, де особливо згадуємо про воскресіння нашого Господа Ісуса. І допоміг нам бути в служенні, перед лицем Господнім предстояти сьогодні в домі молитви. Слава нашому Господу, браті і сестри! Це чудовий час. Чудовий час. Хоч для кожного з нас, я розумію так, давно воскрес наш Христос. І воскресіння нашого серця змінило наше життя, тому що воно все міняється. Христос воскрес уже не таким, як був. Правда? І нас Христос змінив, тому що Він воскресив нам через Слово Своє. Я буду читати, хоча нас уже збігає, але сьогодні ранкове зібрання, браті і сестри, так що бодріться. Будемо ще молитися до нашого Господа, щоб пережити нам Божу благодать, Боже присутствие. Можливо, хтось прийшов на це місце і ще не є воскреслий для Господа. Можливо, тебе Дух Святий привів сюди, щоб сьогодні особливо ти почув Слово Боже в силі Святого Духа, яке торкається твого серця, щоб твоя внутрішність воскресла для Господа, і ти зробив конкретне рішення, буду йти за Господом. Алілуя! Хай Господь благословить! Але я зараз прошу хористів приготуватися заспівати ці слова, як підтвердження про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Да і всі серця, в кого воскрес Христос, ми будемо підтверджувати, ми будемо славити, ми будемо возвіщати воскресіння Христа, ібо Он воскрес, слава Йому. І тому, брати і сестри, давайте всі піднімемося на наші ноги. Я читаю слова із 15 розділу першого послання Коринфянам, із 12 вірша читаємо такі слова. Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, из умерших. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, и вера наша, при том мы оказались бы и лжесвидетелями о Боге, что... свидетельствовали бы о Боге, что Он воскресил Христа, которое Он не воскрешал, если то есть мертвые не воскресают. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, из умерших. Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, из умерших. А если Христос не воскрес, то и вера ваша тщетна, вы еще во грехах ваших, поэтому и умершие во Христе погибли. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, из умерших. И если мы в этом
этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Но Христос воскрес из мертвых, первый из умерших. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, из умерших. Аллилуйя! Слава нашему Господу! Присаживайтесь, братья и сестры, щоб вам слухати Слово. І будемо йти до молитви. Христос воскрес! Слава Йому, браття і сестри, слава Йому! Це милость і благословення, це отрада для нас. В любві Його ми знайшли щастя. І сьогодні многосторонньо вже браття говорили про воскресіння мертвих, про Його возвіщення. І це трепет, який пережили особливо ці жінки, які ми читаємо, прийшовши до гробу, вони не мали спокою, але шукали того моменту, щоб чекали того ранку, щоб піти і знову поглянути, можливо, помазати тіло Ісуса, але там не знайшли Його мертвого і возвестили жителі небес. Алілуя, що Він воскрес, слава Йому! Браті і сестри, я тільки хочу зачитати, дивлячись, як час спішить, знаєте, і я починаю спішити в той час, не хотілося вас затримати, але хай Господь укріпить і дасть нам урозуміти ще одну сторону Євангелія, тому що ця боротьба, боротьба світла з темряву, вона від самого початку сотворення людей, яка, ну, боротьба ця існує і по сьогоднішній час. Тому що ще коли Адам і Єва були в раю і після гріхопадіння їхнього, коли Бог произносив прокляття в адрес змія, в адрес древнього змія, то він сказав такі слова, які я зачитаю. Це Битіє, 3 розділ і 15 вірш говорить такі слова. «І вражду положу між тобою і між жіною, і між сім'єм твоїм і сім'єм її. Воно буде поражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Дорогі брати і сестри, я думаю, допускаючи так, що в той час первосвященники, книжники, да й всі старейшини ізраїльські, які возбудили народ кричати, що розпни його, то вони так і розуміли, тому що вони не прийняли серцем і не впізнали Христа Ісуса. Вони не впізнали про те, що це є Месія, це той, який вони довго ожидали і осталися в ожиданні. І нічого, здається, ну, навіть саме розп'яття, як воно сталося, як він був на Голгофі, якби він розп'ятий, висів на хресті, темрява сталась, ну, землетрясіння, ну, все це свідкувало, здається, про те, щоби дано було їм розуміти, що Христос – це Син Божий, і не урозуміли. Але до останнього вони твердили про те, що це просто обманщик, це просто прийшов на цю, ну, в таким состоянні, він проповідує, робить себе Христом, Сином Божим і так далі. І оця боротьба, вона існувала і існує по сьогодні. І сьогодні ворог душ людський затмив уми людей і не розуміють, і не можуть прийняти, що це Син Божий. І ось я хочу звернути увагу на те, що, можливо, і мало звертається увага, особливо в ці дні. Я прочитаю Євангеліє від Матвія із 28 розділу, із 11 вірша. Остальне вже було прочитано сьогодні, з початку. Написано так. Когда же вони йшли, тобто ці жінки, які йшли від гробу, які утвердилися, яким ангел сказав, що він воскрес, вони побачили камінь відваленим. І назустріч, коли вони йшли назад, вони побачили Ісуса, зустрілись з ним.
говорили з ним, дорогі брати і сестри, яким Господь повелів, ідіть, скажіть друзям моїм, що він воскрес, предваряє вас в Галілеї. Вони з тою радостю і з трепетом вертаються назад, вертаються, щоб сказати учням своїм, який торжественний той момент, хто може передати оте состояння, браття і сестри. А я думаю, кожен з нас, можливо, пережив подобне состояння, коли Дух Святий которкнувся, і глибина душі, вона вострепетала перед Господом, і радость Святого Духа, коли Дух Святий наповнив, і радость ота невимовна прийшла в наше серце. Я думаю, можливо, вони в такому состоянні були і йшли возвістити учням своїм. Яке то благословення! Хто може сказати, що він не воскрес? Тобі, душа, яка пережила оце воскресіння Сина Божого. Алілуя! Слава йому, браття і сестри, хвала йому, ібо то благословення для нас і отрада. Але ж разом з тим написано, «Когда же вони йшли, і некоторі стражі, войдя в город, об'явили первосвященникам о всьому бывшем». И сі, собравшись со старейшинами и сделав совещание, довольно денег дали воинам и сказали, скажите, что ученики его, придя ночью, украли его, когда мы спали. И если слуг об этом дойдет до правителя, мы убедим его и вас от неприятностей избавим. Они, взяв деньги, поступили, как научены были, и пронеслось слово сие между идеями до сего дня. Вы знаете, братья и сестры, это, звичайно, весьма такие печальная картина, яка оставлена для нас на сторінках Евангелия. Ті воїни, які стерегли, які согласилися, які так само були на стороні тих, які сказали йому сторожіть, бо той обманчик сказав, що в третій день воскресне, щоб учні, бува, не прийшли, де вони вкрали, а тоді скажуть, що він воскрес. І вони стояли у гроба, вони стерегли, на стражі стояли. Але, браті і сестри, прийшов ангел з неба. Прийшов на те місце і отвалив каменя. І написано, що від його був як молнія, і одежда його блистаюча, як сніг. І дивлячись на це все, вони бачили наяву своїми очима в присутствия там у гроба, що печаті не стало, печаті не стало, камінь відвалений, ангел Божий явився, і свято сіяв. Вони в страхи попадали, як мертві, і не зрозуміли, і не зрозуміли, і не сказали, ми бачили це, ми свідки цього, як Христос воскрес. Вони бачили це, але не засвідкували, засвідкували тільки тим тоді, коли прийшли в город, коли розказали первосвященникам о всьому бувшем. Здається, і тоді ще був час для розкаяння і для первосвященників, і старейшин, а вони совіщаються, що зробити. Як себе прикрити, як сказати, як собі зробити, яке то оправдання, дорогі мої, і приходять до висновку, давай ну, їх підкупимо, давай дамо їм багато грошей, хай вони скажуть так, як ми скажемо їм. І пронеслося, і вони согласилися, взяли ті гроші, і це все затьмарило їхні очі, браті і сестри, і відкинули Христа, і не прийняли, що Ісус Христос, то є Син Божий, Спаситель світу, який воскрес із мертвих, браті і сестри. І я хотів би звернутися до кожного з нас, щоб наші серця просто утвердились в Божій благодаті, щоб не сталося моменту, що за щось ворог старається підкупити, обманути, чим-небудь душу хоча б одну відвести від спасіння, від життя вічного, браті і сестри. І хай Господь укрепить нашу віру так, щоб ми на всякому місці так пильнували, щоб ніколи не сталося так, щоб думка не прийшла, а може він не воскрес? А може це просто так? Браті і сестри, ні! Христос воскрес із мертвих! Слава йому, браті і сестри! Це благодать, це свідчення Святого Слуха, Слова, свідчення Духа Святого у наших серцях, і ми радуємося тому.
братья і сестри, а можливо хтось уже відчуває, що приходить як пелена на очі, і ми живемо для себе, ми стараємося себе прикрити, ходимо в собрання, співаємо, проповідуємо, а серце наше де? Чи серце наше переповнено радостю воскресіння, радостю житті вічної? А може ми углубились усе життя і вже стали так і равнодушними, стали безпечними, а він сказав, що повернеться, Ава Отче, і ніхто не знає коли, але ми маємо він повернеться зустріти достойно, бути бодствуючими, ожидаючими і свідетельствуючими у воскресіння Сина Божия, браті і сестри. Коли апостолів, коли Бог свершив оте чудо ісцеління хромого при храмі, то сталося так, що взяли їх як під стражу апостолів, і їх питали, особливо зібрався Синідріон, пересвященники, всі ті, які знали, які чули свідчення, і цих воїнів, які стерегли, все це бачили, все це при житті, знається, таке все свіже. І знову Бог підтверджує те, що і Господь, коли воскрес, а ісцеління продовжиться, а дійство Боже продовжиться, яких до цього часу ніколи не було. І призвав їх, запитали, і кажуть, якою силою, або яким іменем ви це зробили, що цей хромий піднявся, який був хромий от чрева матері, браття і сестри, але ісцеленний, славив Господа, і ходив на ногах своїх. Браті і сестри питають, а якою ж то ви силою і яким іменем? Можливо, думали, що вони устрашаться, що вони не скажуть того, що вони сказали. Але каже, коли сьогодні требують нас відповіді, яким іменем це зроблено, то да буде вам ізвісно, або отче. І що тим, Ісус, якого ви розп'яли, але який воскрес із мертвих, ім'ям Його Он поставлен перед вами здрав. Алілуя! Алілуя, браті і сестри, подивіться, Ава Отче, яке безстрашіє, тому що їх наповнила сила Святого Духа і утверджене воскресіння Сина Божого, вони свідетельствували, і написано нижче, що вони з великою силою возвіщали і свідетельствували о воскресенні Ісуса Христа. Слава Йому, браті і сестри, торжество надежди, спасіння, житті вічної і любви Божої, браті і сестри. І тому хотілося б так, щоб сила Святого Духа, церква була наповнена і сповнена. І я вірю, що церква сповнена Святого Духа, і вона завжди ожидаюча житті, ожидаюча Спасителя, який воскрес із мертвих. Алілуя! І тому, браті і сестри, ми будемо славити Його і будемо жити так, щоб нічого не затьмарило наші очі і наші серця були в торжестві завжди о воскресшем нашому Господі Ісусі Христі. Давайте послідуємо тому приміру, як подивимося на тих мужей, які були в Вавилоні, у полоні. Їм було все в достатку, їм предоставлена царська піща. Вони вибрались із цього общества того і вибрані для того, щоб управляти царством і навчити їх цьому. І їм предоставлена вся ця возможність і царська піща, і пітьо. Але вони положили в серця, в серці своїм не оскверняться царськими яствами. Браті і сестри, не затьмарило їм Бога живого і закона Бога Божого, який був даний для них. Ніщо не затьмарить тот блеск Вавилона, а во Отче, о Дух Святой, Владика Боже, дай нам розуміти силу благодаті Твоєї, Боже, дай нам розуміти силу любві Твоєї в Сині Божій, щоб Він віддав свого Сина раді нас на страдання, на муки. Алілуя! Але тот, котрий сьогодні у наші серця в торжестві, у воскресенні Його, браті і сестри, і тому подствуймо,
пильнуймо над своїм життям і над кожним шагом житті, щоб кожний шаг житті це було свідчення о воскресшем Сині Божого. І тоді, коли ти вдома, і коли ти йдеш в магазин, і коли йдеш на роботу, хай буде свідчення, хай подивляться на тебе і скажуть, це не проста людина, це не просто, як всі люди. Браті і сестри, чим може засвідчувати? І я думаю, що наше ходження, наше поведення, це Євангелія 5, часом ми називаємо, тому що ми повинні відображати світ Воскресіння. Алілуя! Да благословить Господь і утішить кожне серце, браті і сестри, і благословенням Його, хай буде наповнена душа і всяка внутрість. Господи Боже, благослови Твою благодаттю. Я думаю, що є можливість сьогоднішнього дня, оцього ранкового моменту, якщо ти не примирився з Богом, якщо ти не знаєш і не чувствуєш того воскресіння, хай Дух Святий торкнеться твого серця, щоб ти сьогодні зробив твердое рішення прийняти Сина Божого воскресшого і віддати Йому життя свою, тому що Він зове, і Він каже, прийдіть до мене, всі обтяжені, знеможені, а я прийму вас, я утішу вас, я укреплю вас, і дам вам благодать і вічне спасіння, і надежду на життя вічною. І тому, брати і сестри, хай Господь благословить, укрепить своєю благодаттю, своїм благословенням і утішенням Святого Духа. Ми йдемо до молитви, браття і сестри, і тому, браття, дорогі сестри, а ви очі, якщо Дух Святий наповняє ваші серця, якщо у вас радость в серці о воскресшем Сині Божому, о вашем спасенні, і ваша душа утверджена, я буду в вічному домі в Єрусалімі новому, який приготовлений Господом у тому царстві вічного Бога. Лікуй, душа! Торжествуй, якщо ти в мірі з Богом! Армана аудес кемен! Господи Боже мой, благослови! Благослови наповнення Духа Святого, даби життя Христова завжди могла відобразитися в нашому обліку і в нашій житті. Хай Дух Святий укрепляє наші серця, а ми молимося, браті і сестри, щоб благословення Господнє прибуло. І тому, якщо торжество в твоїй душі, то лікуй, торжествуй, дай свободу Святому Духу, і Він прославить того через твої уста і з твого серця. Алілуя! Котре віддано Христу Ісусу і котре являється храмом Божим. Алілуя! Хай вознесеться сьогодні приятним фіміам Святому Богу. Алілуя! І прославиться ім'я живого, а твоя душа укрепиться і душа буде насідатися в силі Святого Духа. Браті і сестри, хай Господь благословить. Я хотів би сьогоднішнього ранку, щоб ні одна душа не перейшла з цього місця, не прийняв Христа, і як співається псалом, і я хотів би, щось мене на серці лежить за той псалом, неужелі уйдеш, ти не прийняв Христа, браття, чи можемо ми заспівати його сьогодні? Я думаю, що можемо. Хай Господь благословить, знайдіть цей псалом, і ми заспіваємо цей псалом, вставши на наші ноги, алілуя. І дай Дух Святий наповнить, а ви моліться в це время, і хай Господь, можливо, кличе через серце, чи до чиїсь душі говорить, алілуя, то ти не чекай другого моменту, ібо це день твой для твого спасіння. Алілуя, Раманаус Кремен Гайдес. Алілуя! І тому Дух Святий, ми молимося, щоб і Дух Святий працював і торкнувся кожного серця, даби благодать Господня і сила Святого Духа, котре влече, котре кличе сьогодні, день Воскресіння, це прекрасне утреннє собрання, котре кличе тебе Господь, і благословення Боже да прибуде. Алілуя! Співаємо цей псалом, а як то чувство, якого кличе Христос, ви пройдіть сюди наперед, а ви отче, і во свідчення того, що ваше серце, ви своє серце віддаєте Сину Божію і приймаєте спасіння, яке дарує Христос. Алілуя! Благослови Господь, співаємо цей псалом і в молитві йдемо до Бога. Добре. Неужели уйдешь ты, не принял?
Алілуя! Дорогі брати і сестри, ми молимося в молитві, йдемо до Господа. А чиє серце кличе Христос, Ава Отче, є велика боротьба, і вона сьогодні продовжується, можливо, в чиємусь серці є оця боротьба, і вагання, чи йти, чи не йти, чи віддавати своє серце, чи приймати спасіння. Алілуя, Раманаудес, да призвозможе Дух Святой і Божа благодать. Алілуя, Господі благослови, може це серце Боже охладіло, армене ейдес камен, може є серце обезпечилось, браття і сестри. Може, хто потребує взагалі молитви, щоб церков звершила молитву за тебе, Раманаудес Кебер. Господі, то ви можете пройти сюди допереду, ібо Дух Святий влече, ібо хоче, щоб кожна душа прийняла жребій з освященними. Алілуя, була сповнена Святого Духа. Алілуя, рамене скребелебелебеле глойдес. Алілуя, алілуя, слава, слава тобі, хвала тобі, Христос Господь, бо ти Бог, і ти жизнь наша, ти є наше утішення, ти наше благословення, отрада рамана балабала глаудес кемен, алілуя, рамене скребеле белеглойдес, хвала тобі, слава тобі, Ісус, слава тобі, слава тобі, слава тобі, Господь. Ибо ты даруешь жизнь, даруешь благословение, даруешь отрады любовь. Аллилуйя! Аррамине громе скребеле белеглойде, эрмене бербере рудера белеглауде, аминь! Аллилуйя! Рамене скребеле белеглойде, Господи, пусть сила благодати, сила Святого Духа Раманауда наполняя и радость и утешение мир твой. Аллилуйя! Аррамене скребеле белеглауде, Владыка Божий, рамене Святий і праведний, ми перед лицем святим Твоїм предстоїм, восхваляя ім'я Твоє, святе живого Бога,
ибо милость Твоя достигла наших сердец, и слово правды Евангелия, Господи Боже, проникло во внутрость нашу. Господи, это свет благодатный. Аллилуйя! Слава, слава! Слава Тобі, Христос, ибо Ты воскрес! Аллилуйя! И церковь Твоя, Господня, устроена на краеугольном камне воскресшем Сыне Божьем. Аллилуйя Тобі! Слава Тобі, Христос, Господь! Ибо Ты купив нас ценою крови Своей, Боже мой, и мы восхваляем имя Твое, святое, вечное Бога, и я благодарю Тебя, я славлю Тебя, Боже мой, потому что Ты даровал жизнь и моей душе. Господь, слава Тебе, ибо Ты даровал то чудное свидетельство, аллилуйя, Духа Святого, который наполняет внутрость мою, Иисус, и душа моя торжествует, и восхваляю Тебя, Господь, за царство Твоего, Твое приготовлено для улюбленных Твоих. Боже, хвала Тебе, слава Тебе за это утро, слава Тебе за это служение. Господи, хвала Тебе, Боже мой, за радость спасения, за церковь Твою, Господь, слава, слава Тебе, хвала Тебе, Иисус, ибо то милость Твоя и благодать Твоя, которая дарована Тобой для нас. Боже, благослови каждую душу, Господь, которая присутствует еще на этом месте. Боже, благослови церковь Твою, которых и тих, которые не смогли быть этого ранку. Боже, благослови каждого члена Романа Удескемен. Благослови семьи народа Твоего. Боже, да почиет Твоя благодать, да почиет Твоя благословение. Аллилуйя. Рамен до суфире гите тумархойдес. Господи, благослови, дабы жертвенники молитвы, Боже, домашних, семейных, Господи, воскуряли приятных имен, и Твое благословение в жизни да почие на каждой душе, Боже, благослови, сохрани каждую душу для Царствия Твоего, Христос, да були истинным светом Евангелия, светом любви Твоей, аллилуйя, Господи, благослови, и положи в каждом сердце отображати свет Евангелия и бути свидетелями воскресения Сына Божия. Аллилуйя, хвала Тобі, Христос, и в этом милость Твоя, Господь, и благословение Твое бути свидетелем правды Твоей святой. Пребудь с народом Твоим и благослови Твоим благословением. Благослови всех працівників церкви Твоей, Боже. Благослови каждую душу, Христос. Благослови все службы, которые есть в нашей церкви. Боже, нехай Твое благословение при всем усердии, Господь, служа Тобі, Иисусу. Ибо написано, все, что Вы делаете, делайте как для Господа, а в очи. И потому да почия на них благодать и благословение, и в всем труде радость, Господь. Благослови при строительстве дома молитвы. Господь, во всем Ты устрояй и устрой шествие церкви Твоей. Аллилуйя! Аллилуйя! А Боже, я прошу Тебя, потому что Ты есть пастырь наш, Господь, на кого мы уповаем и просим водительства Святого Духа. Господь, дабы было истинно единство и Твоя святая любовь, и слова, которая слилась в сердца наши Духом Святым. Господи, умножь, благослови и укрепи силою Святого Духа Божия, благословением славы Твоей, Боже. Ты знаешь тих, які не змогли, Боже, на цьому місці бути по состоянию здоров'я, Боже. Господи, Ти бачиш оці нужди, які записані у цих записочках, Господи. Я їх не читав перед народом, Рамана Балаклаудас. Але я вірю, що Ти знаєш про кожну з них. А в серця їх не положив веру живую. Кремене Балаклаудас камен. Гараміра Грамалас Кремене Балаклаудас. Гараміра Рудара Балаклаудас амінь. Господи, укрепи, укрепи, Господь, благодатью Твоєю, Боже мой, табі ербене скремене гейде з камен. Аллилуйя, Господи, яви милость Твою. Аллилуйя, в цей ранковий час Твої згадуємо Твоє воскресіння, Боже. Яви милость Твою над больними, Боже мой. Не оставляй їх, Христос, но яви Твою благодать, Христос Ісус, і являнням сили Твоєї. Коснися, Господь, тих, які знаходяться в хворобах. Боже, для ісцелення да сойдет сила Божія. Аллилуйя. Господи, Боже мой, благослови. Ми пам'ятаємо, Господь, їх.
Господи, і ми просимо Твого благословення. Є ті, які не знають Тебе, але рідні кличуть до Тебе, щоб вони, розкаявшись, прийшли до Тебе і прийняли жребій спасіння житті вічної. Та буде милость Твоя над кожною душою, і благословення Твоє да поживе. Мир і радость, благодать в Духі Святом, сила святой любви Твоєї да об'ємлят кожне серце, і мир Твой наповнить, і радость житті вічної, утішення Святого Духа. За все благословення ми просимо, прими хвалу. І надальше наші зібрання, які будуть відбуватися по милості Твоїй, якщо даруєш нам життя, продовжиш. Благослови, Ісус, благослови во всьому, да прославиться ім'я Твоє, Святого Бога. Тобі хвала, честь Тобі, слава Тобі за все, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай буде зі всіма нами. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Слава нам Господу! Да благословить Господь з миром Божим, і нехай Бог рясно благословить вас і ваші сім'ї. Брати, особливо я звертаюсь до братів.